Тишина, российская ПМП. Ukrayna silahlı qüvvələri Xarkov vilayətinin Kupyansk şəhərini işğaldan azad etdikdən sonra hərbi jurnalist Yuri Butuzov şəhərdə məhv edilmiş, eləcə də işğalçıların atıb qaçdığı hərbi texnikaları lentə alıb. Həmin görüntüləri sizə təqdim edirik. Зенитно-ракетный комплекс. Так. И чергова знищена российская машина. Я не знаю, схожа на амфибия або коса. Там CDB, а тут российская шаговая машина, кинута тут кадр. Техника стоит экскаватор. Но вот там красивая украинская земля, яку наши воины звільняють. В этом Кукольском. Російський базовий табір, отак вони розрили, ось, а тут у них от такий закопаний, прямо всередині, закопаний от такий. Тут ще розмінування не проведено, бігти туди одразу ми не будемо, от такий був місце стоянки російського, машину кинули. Управління. А це у них був тут командний пункт, їх ще не оглянули, можливо заберуть, хрести вже є. Чергова кинута російська техніка, абсолютно справна, БМП-2 на трасі під Кукольськом. Там ще одна техніка, ще БТР. Покидали все. Красиво. Кинута самоходна артилерійська установка. Два С3 Акація, 152 мм. В самому Кутанську. Вона обмальована такими хрестами, але очевидно, що це не ЗСУ, це трофей. Тут був на околиці Кутанська російський опорний пункт, слышу зов.